Чимало цього тижня є неоднозначних новин, якими живе наша держава, і ми звично про це будемо говорити в нашому ефірі, але все, що розпочнемо, трошки ми справді хвилюємося з термінового звернення від телеканалу НТА, який тут у Львові, зокрема, на ньому транслюється проект «Говорить Великий Львів». Розпочалися дуже різні розмови навколо, в тому числі, нашого телеканалу. Одразу хочу сказати, перше, що найважливіше, ніякого Медведчука немає близько і не буде, поки ми тут є. Це неможливо, просто як факт. Це перше важливе, що ми скажемо. Другий епізод, який ми маємо пояснити. Справді є приватне підприємство телеканал НТА, незалежна телевізійна агенція. ПП НТА – незалежна телевізійна агенція, якщо говорити вже так точно. І там є генеральним директором Роман Любицький. Це справді є. Але ця агенція є власником ліцензії, де виходить власне канал НТА. А контент виготовляє інша організація НТА+, засновниками якої є я і Наталя Струк, моя співведуча. Відповідно, Роман Любицький останні 2 роки жодним чином не впливав на політику телеканалу НТА. І паралельно з цим Роман Любицький взяв супутникову ліцензію на канал «Перший Незалежний», який він планував відкривати, якимось чином розвивати. І вчора з'являється інформація, що новими власниками цього телеканалу стає медіаструктура, яку пов'язують безпосередньо з Медведчуком. І зараз всі говорять про те, що там з'являться ті журналісти, яких відсторонили від телеефіру завдяки рішенню Ради національної безпеки та оборони України з телеканалу каналів ЗІК, 112 і Ньюзван. І ми, як телеканал НТА, сьогодні однозначно засудили таке рішення і вимагаємо про те, що Роман Любицький покинув свою посаду. Зрештою, це вже відбулося, Роман сам про це сказав. І ми отримали підтвердження також від власників телеканалу, що Роман Любицький більше не обіймає займану посаду. Це якраз та заява, яка сьогодні була оприлюднена колективом телеканалу НТА. І справді це стало несподіванкою і для журналістів, і для усіх працівників, хто створює цей контент. Ми це щиро засуджуємо. Але все ж є коментар Романа Любицького, і можемо його також подивитися. Він його дав детектору медіа, виданню, яке якраз і займається професійно тим, що аналізує медіа в Україні. Отже, що сказав Любицький? Я жодного відношення не мав, не маю і не буду мати до ТОВ «Медіа Холдинг Новини». Доручення на продаж каналу «Перший Незалежний» я дав минулого року і ще вчора не знав, кому саме продали канал. Перереєстрація відбувалася в Києві, я не був присутній на ній і мого підпису на документах нема. Оскільки юридично мав право підписати документи юрист, який мав на це доручення. Зараз багато пишуть про мої начебто зв'язки або з ВО «Свобода», або з Кривецьким, але це чергова теорія змови, яка не має жодного сенсу. Це абсолютно неправда. Я створив бізнес, аби через декілька років продати його і отримати прибуток. Це не є крамолою. Всі свої рішення я приймав і приймаю самостійно. Так процитували слова Романа Любицького в детекторі медіа. Хочеться вірити, що вони були щирими, але відповідно до цього, значить, треба знайти цього негідника-юриста, який взяв і продав права. Бо ситуація справді неприйнятна, і на наш погляд Роман Любицький, попри те, що він говорить, що це його бізнес, який він створив, і він має право його перепродувати, але ми розуміємо, що бізнесу на крові у час війни, в тому числі інформаційної, бути не може. Відповідно, ми рішуче це засуджуємо і сподіваємося, що навіть якщо цей канал почне мовити і він буде доносити оці різні проросійські наративи, то українська влада знайде спосіб для того, аби знову закрити і новий телеканал з проросійською пропагандою, так як вони зробили зі 112-м, ЗІКом та Ньюзваном. Ми це рішення ще раз вітаємо.